Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо таку місію відвідати наших військовослужбовців, які несуть бойове чергування. Ми прибули до наших підрозділів Державної спеціальної служби транспорту, щоб з ними побути поруч, щоб спільно помолитися, освятити Пасху, зустріти разом з хлопцями це свято Великодня. Тут на сході під звуки обстрілів, під звуки артилерії, разом заспівати це «Христос воскрес із мертвих». Світле Христове Воскресіння, воно приносить кожному із нас радість. Христос воскрес і переміг смертю смерть. Але ще в нас одна найбільша і найкраща буде радість для кожного із нас – це наша спільна перемога. Ми віримо в цю велику перемогу на зло. Ми віримо, що цей Каїн, який прийшов на українську землю, він буде переможений, і ми будемо жити в українській великій Христовій сім'ї разом, в єдності і до перемоги. Щиро вітаємо всіх братів, сестер, побратимів зі світлим праздником Христового Воскресіння. Нехай Господь благословить вас усіх, дорогі українці, дорогі воїни, захисники, захисниці. Завжди пам'ятайте, що ми, українці, українські священники, молимо за кожного із вас. Нам перемоги, здоров'я і Божого благословення. Слава Україні! Хай Господь береже кожного із вас. Ну і до перемоги разом. Христос воскрес!